Бюджет 2020 Закарпаття прийнято. За головне питання 17-ї сесії обласної ради проголосували практично одноголосно – 55 із 56 присутніх депутатів. 2 мільярди 400 мільйонів. Менший розмір бюджету – це стосується того, що медицина переходить на прямі зв'язки з НСЗУ. Тобто воно не йде як субвенція, а буде йти напряму до медичних закладів фінансування. І крім того, діяльність територіальних об'єднаних громад фактично теж буде йти напрямі, переходить на прямі бюджетні відносини. І за цього у нас розмір обласного бюджету є сам зменшений, то, що переходить через рішення обласної ради. Але фактично зменшення надходження коштів до області не відбувається. На засіданні затвердили звіт голови обласної ради Михайла Рівіса, депутатські запити, низку соціально-економічних програм. Державний фонд регіонального розвитку дає тільки 10% фінансування, в нашому випадку це 30%, 25%, 20%, 10%, то є градація. Є пропозиція залишити для міста обласного значення 20% та інших органів районного бюджету об'єднаної громади чи сільської ради залишити на рівні 10%, так як є це в ДФРРі. Ще один момент, який дуже суттєво важливий, я вважаю, що рішення про фінансування проєктів слід залишити за сесією обласної ради, а не за фінансування за розпорядженням. Буде дати це просто, що буде виконати без такі. Також депутати внесли зміни до попередніх рішень. Найбільш дискусійним серед них стосувалося балансоутримувача спорткомплексу «Юність». Крім того, розглянули кілька майнових питань, направили звернення у вирішенні нагальних проблем краю, затвердили план роботи облради на 2020 рік, прийняли регіональну стратегію розвитку краю. Позиція обласної ради і обласної адміністрації, вона є спільна, що ці громади повинні бути. Ми їх будемо підтримувати, ми за них голосували у сесійній залі, вони повинні бути. А та ситуація, коли втручається асоціація міст і вирішує долю сільського населення, це, я вважаю, це неприпустимо. Кабінетом міністрів підтримано за виключенням 6 громад, але за умови, якщо в області буде проведені консультації, будуть подані перспективні плани, вони будуть підтверджені, тоді вони залишаються. Позиція голови обласної державної адміністрації, оскільки зараз обласна рада вже усунута від формування перспективних планів, така, що ми підтримуємо ці громади. Да, 60 громад. Варто додати, у 2020 році планують відкрити довгоочікувані два нові пункти пропуску у Закарпатті. Це є Яблунівка, Біла Церква, також для того, щоб відкрити мала палать Нодьгош і Лубня Волосата. Вирішили депутати обласної ради і подальшу долю міжнародного аеропорту Ужгород. На міжурядовій нараді узгодили текст міжурядового звернення. Це є вже у засобах ЗМІ на офіційному сайті Державіаслужби. Вони повідомили, що текст уже узгоджений. Фактично зараз буде йти парафування угоди. Ми чекаємо на весну вихід на те, що ми будемо мати можливість проведення інструментальних польотів. І аеропорт Ужгород буде жити, ми його будемо фінансувати і утримувати, доки він не почне працювати. Тобто позиція обласної ради, що Ужгород має мати і Закарпаття має мати повітряні ворота, вона не міняється. Загалом народні обранці попрацювали плідно. На останньому у цьому році засіданні обласної ради розглянули майже 70 питань порядку денного.